Доброго дня! Ви дивитеся перший випуск новин на ЮА Чернігів. Нині 9 вересня. Діна Вонг працює для вас. Наша команда на цю годину підготувала таку інформацію. 27 пожеж на загальній площі 99 гектарів сталися цими вихідними. Про це ЮА Чернігів розповіли у прес-службі ДСНС в області. Напередодні у селі Ковпита гасили займання сухої трави на площі 47 гектарів. Досі рятувальники ліквідують пожежі поблизу сіл Смяч Сновського, Короп'є Козелецького, Гребля Менського та Зруб Ніжинського районів. На місцях працюють 45 рятувальників, 14 одиниць спеціальної техніки. Також допомагають у гасінні семеро працівників від органів місцевої влади, залучені автоцистерна, мотопомпа та три трактори з ємностями. Продемонструвати слухняність, витримку в умовах великого скупчення людей та напад на потенційного зловмисника. Напередодні у Новому Білоусі пройшов перший регіональний чемпіонат «Захисний собака». У ньому взяли участь 8 пар – власники та їх чотирилапі. Серед собак і породисті – німецькі вівчарки, кане-корсо, лабрадори, був і матис ротвейлера. Головна мета такого чемпіонату – допомогти учасникам визначити, наскільки їх пси слухняні і чи зможуть у разі чого захистити своїх власників. Программа в себя включает три раздела. Это послушание, это социализация и непосредственно защитная служба. Значит, и собака, сдавшая данное тестовое испытание, она наиболее как бы подготовлена для жизни в городе. То есть она адекватна, она не реагирует, там, скажем, на футбольных фанатов, которые идут и орут. Там, да? Они просто кричат, потому что они, им нравится. Они кричат там, за свою команду, болеют. И это же не повод, чтобы собака их кусала, правильно? Повод для того, чтобы собака проявляла атаку, это является прямая конфронтация на владельца собаки. Питомца в любом случае надо воспитывать. Будучи я его використовувати у побуті, думаю, что послушание – да. Це в будь-якому випадку треба, а защита, то, що сьогодні буде, це вже якби така, якби для собаки ігра і знати, що собака може буде зробити в даній ситуації. Для учасників моделювали ситуації, які можуть трапитися на вулиці. Наприклад, зустріч із людиною, яка не несе загрози, але може повести себе неадекватно. Або учасник мав пройти за легендою вулицею, де багато шумів і багато людей, серед яких і футбольні фанати. Останнє завдання – лобова атака. Власник віддавав команду «Чужий», коли до нього і його чотирилапого наближався чоловік, який, ймовірно, становив загрозу. На чемпіонаті таку людину називали фігурантом. Собаки будут меня кусать, мы будем их тестировать, проверять их готовность вступить в схватку с человеком, их способность держать давление. Да, у нас есть подготовка, мы проходим различные семинары, курсы, квалификационные экзамены. Да, с нами есть. Ты на месте. За словами Станіслава Шевельова, на чемпіонаті перемога не головне. Мета змагання, аби господарі побачили можливості своєї собаки і зрозуміли, над чим потрібно працювати. У перспективі такий чемпіонат планують зробити щорічним. Ми продовжуємо інформувати вас про останні події області о 17-й, а до того стежте за оновленнями у наших соціальних мережах та на офіційному сайті каналу cn.suspilne.media. Маєте новину? Повідомте її нам за номером 604-379, код Чернігова 0462. Нехай ваш понеділок буде вдалим і продуктивним, і до зустрічі у наступному випуску.